зірки українського шоу-бізнесу зібралися, щоб разом заспівати найпопулярнішу у світі великодню пісню «Христос воскрес». У великодньому кліпі знялися Дзідзьо, Віктор Павлік, Віталій Козловський, Тарас Тополя, Арсен Мірзоян, Тоня Матвієнко, Оля Цибульська, Злата Огнєвіч, психолог Наталія Холоденко. Долучилися й іноземні гості – оперний співак з Китаю Хэ Му і настоятель грузинського монастиря отець Серафим. Переспівати пісню і зняти кліп такою великою зірковою компанією придумав Олександр Пономарьов. Цей піснеспів, він є в усьому християнстві. Єдина проблема в тому, що була, в тому, що в кожної церкви, в кожної країни своя мелодія. І мелодія в даному випадку виходила так, що роз'єднувала. А Боженька так управив, щоб дав мені написати мелодію. Пісню виконали одразу ж 12 мовами. Кожному виконавцю дісталася близька, саме йому мова. І в мене випала можливість заспівати на польській мові. У мене дідо поляк, я польську мову дуже добре знаю, тому заспівав без акценту. Заспівали навіть мовою Христа. Перше в світі, щоб ви розуміли, співають «Христос воскрес із мертвих» арамейською мовою. Власне, в цьому проєкті цей тропар був виконаний вперше. Артисти впевнені, ця масштабна музична робота об'єднає вірян не тільки в Україні, а й далеко за її межами. Вірка Сердючка спіймала лідера гурту One Direction співака Гаррі Стайлса на плагіаті. І не чого-небудь, а її сценічних образів. Артистка опублікувала добірку фото, на яких видно екстравагантні образи Гаррі, дуже схожі на образи молодої Сердючки. Прихильників та колег Андрія Данилка розважила ця ситуація. Це вже в ніякі ворота. Віра, він наривається. Вишуканий оригінал і жалюгідна пародія. У Поліни Гагаріної вилетів плечовий суглоб просто на сцені. Під час виконання пісні співачка підняла руки догори і за мить через нестерпний біль зігнулася і випустила мікрофон. Поліну одразу забрали зі сцени. Пізніше співачка вийшла і пояснила, що сталося. І продовжила концерт. На своїй сторінці в інстаграмі зірка подякувала прихильникам, які були на концерті. І натякнула, що між ними тепер є секрет. Імовірно, Гагаріна не розповіла про випадок з плечем підписникам. Тому що коли в неї випав з рук мікрофон, продовжила грати фонограма пісні. Це також помітили прихильники. Та здоров'я співачки їх хвилювало все ж більше. У багатодітній родині телеведучого Григорія Решетника знову заговорили про поповнення. Григорій та Христина разом з трьома синами зараз відпочивають на Мальдівах. Саме там, де дружина ведучого завагітніла молодшим сином Сашком рік тому. Того разу, розповідає Христина, Лелека дуже символічно гуляв біля їхньої мальдівської вілли. Ми сміялися, що цього разу жодного Лелеки не було поруч до сьогоднішнього дня, але поки ми його відганяємо найбільшою пальмовою гіллякою. І хоча родина Решетників поки що не планує четвертої дитини, підписники побажали парі привезти з Мальдів цього разу донечку.